Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 8 серпня. Сьогодні у випуску. По 350 тисяч гривень кожному. Сумські депутати виділили гроші на придбання квартир учасникам АТО. Купуй сумське і якісне. Аграрії Сумщини перейшли на виробництво екологічно чистої продукції. Шлюбний рекорд. Понад півсотні молодят на Сумщині вирішили побратися в день із магічною цифрою 8. По 350 тисяч гривень отримують 60 сумчан – учасників АТО для придбання житла. Таке рішення було прийнято на сесії Сумської міської ради. Про інші питання сесійного дня у наступному сюжеті. Депутати збираються довго, тож друге засідання сесії починається із 20-хвилинною затримкою. У залі учасники АТО нагадують міському голові та обранцям, що не всі їх вимоги стосовно виведення зі складу земельної комісії двох її членів виконані. Так, представника фракції БПП «Солідарність» виключили у липні, а депутат від «Батьківщини» досі у складі комісії. По Сєвченка рішення прийнято, а по Калініченка ще не прийнято. Як бути? Як ми без нього його будемо виводити? На основі чого? Тобто проєкту рішення такого немає. Так, будь ласка. Тоді просимо підготувати цей проєкт рішення. Деякі депутати критично ставляться до вимог учасників АТО щодо змін у складі земельної комісії. Ви знаєте, ну якийсь треш. Тоді у мене, я теж громадянка міста, у мене зараз дійсно запитання. Ви що, не домовилися? Ціна питання велика? Чи як? Після нетривалої дискусії обранці та міський голова погоджуються розглянути питання кадрових змін у земельній комісії під час наступної сесії. Черга за депутатськими запитами. У фракції «Опозиційний блок» вимагають від міської влади пояснень, чому у Романському мікрорайоні на вулиці Котляревського для 12 тисяч місцевих мешканців досі немає медичної амбулаторії. Нагадують меру, що пройшов майже рік після озвученої ним обіцянки її відкрити. До цього часу, крім сотрясання воздуха, нічого не було зроблено. Тому я прошу дати відповідь, на якому етапі є, що взагалі відбувається навколо цього питання. Тому що і міський голова казав, що буде там зроблено. Нічого, з мертвого місця взагалі не зрушено питання. Депутати запит підтримують, міський голова його не коментує. Фракція БПП «Солідарність» у своєму запиті звертає увагу на стан території в районі Студентського пляжу. Хай журба пройде по тій території і побачить, що там робиться. Від одного мосту до іншого мосту, там просто жахіття, такі оті розвалені туалети. Я не буду показувати, що там в туалетах, але ви всі дорослі люди і розумієте, що які гори там знаходяться. І гори сміття, і шприци, чого тільки там немає. Обранці підтримують вимогу навести лад на цій території. В порядку денному в першу чергу вирішують розглянути питання про надання одноразової цільової допомоги на придбання житла учасникам АТО. Міський голова вимагає, аби його коментар з цього приводу почули усі. Вкраще. Ми з вами сьогодні виділяємо 60 учасникам АТО, які згідно цього положення і програми визнані такими, що мають першочергове право житла. Це фіксована сума кожній родині 350 тисяч гривень. Загальна сума – 21 мільйон. Я, шановні друзі, прошу вас підтримати. Депутати визначаються голосуванням. «28 за. Питання прийнято. В цілому з пропозиціями рішення прийнято. Дякую. Спасибо за те, що підтримали ветеранів АТО і прийняли таке рішення. Ну і поздравляю. Я это говорю и от себя, и от всех ветеранов АТО, которые сейчас получат эти 350 тысяч. Ну а ветеранов АТО, это 60 человек, которые получат деньги, я поздравляю. Спасибо вам еще раз. Дякую. Дякую. Після цього депутати розглянули кілька десятків питань, пов'язаних із орендою земельних ділянок, інвентаризацією земель комунальної власності та наданням дозволів на розробку проєктів землеустрою. Також підтримали електронну петицію, в якій сумчани рекомендують міському голові та посадовцям мерії пересісти на велосипеди або ж ходити на роботу пішки. Дмитро Сімененко, Руслан Павлов, АТВ.
27 тисяч жителів обласного центру вже обрали свого лікаря. У Сумській мерії говорять, процес укладання декларацій із лікарями пішов значно швидше. Чому це важливо? Згідно із положенням медичної реформи, тільки після завершення цього процесу центри первинної медико-санітарної допомоги у містах зможуть підписати угоди із Національною службою здоров'я України, щоб отримувати гроші за лікування пацієнтів. Місто Суми не потрапило у першу хвилю приєднання до медичної реформи – закупівлі медичних послуг на первинній ланці. На сьогодні у Сумах підписано 27 тисяч декларацій із лікарями. А це трохи більше 10% населення міста. Втім, зараз цей процес пішов активніше. Дещо затримали початок процесу укладання декларацій по першому центру, по частині, також затримали по другому центру. Проте, дивлячись на сьогоднішні графіки, на ту лінію тренду, яка там є, ми можемо бачити, що процес укладання декларацій доволі стрімко зростає і ми, по суті, можемо надолужити упущений в певному сенсі час і вийти все-таки на успішні нормальні показники. У центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 1, колишня третя поліклініка, угоди розпочали укладати у квітні. І на сьогодні мають 25 тисяч підписаних документів. Сьогодні-завтра мені обіцяли привезти туди мережу інтернет. Розпочнеться підписання декларації серед мешканців села Нижня Піщана. На даний час десь порядка п'ятої частини населення, яке закріплене за центром, охоплено підписанням декларацій. По амбулаторіям, які раніше почали цю роботу в квітні місяці, відсоток наближається до 40. Понад 1500 декларацій сумчани підписали у новоствореному центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 2 на вулиці Привокзальній. Ліцензію і право на участь у другій хвилі медреформи заклад отримав 1 серпня. На сьогодні укомплектований і штат лікарів. 31 липня ми зареєстрували людей в системі eHealth, у нас 95 лікарів вже зареєстровано, за штатом у нас 105, але там деякі лікарі у нас знаходяться в відпустках по догляду за дитиною. І 1 серпня вже ми надали документи на укладання договору з Національною службою здоров'я. Документи вже є перевіреними фахівцями Національної служби здоров'я. Недоліків виявлено не було, і відповідно тепер ми очікуємо повідомлення про наміри укласти з нами договір. Себто можна практично привітати місто Суми з входом в медичну реформу в другу хвилю приєднання. Згідно із умовами реформування, починаючи із жовтня, центри первинної медико-санітарної допомоги фінансуватиме саме Національна служба здоров'я України. Сімейні лікарі, терапевти та педіатри матимуть чіткий перелік послуг, які надаватимуть пацієнтам. І держава, в свою чергу, оплачуватиме ці послуги згідно встановленого тарифу. Частково фінансувати заклади первинної ланки будуть і з місцевого бюджету. У Сумах на закупівлю необхідної техніки вже виділено 6,5 мільйонів гривень. По медичному обладнанню, устаткуванню та засобам близько мільйона гривень. На оргтехніку – це багатофункціональні пристрої та принтери – більше 300 тисяч. Послуги з побудови локальної комп'ютерної мережі, які в першу чергу передбачають забезпечення доступом до мережі інтернет кожного робочого місця лікаря та реєстратора. Очікувана вартість більше 800 тисяч гривень. І комп'ютери. Комп'ютери – 154 ноутбуки і 30 комп'ютерів на суму більше 3 мільйонів. Поки проводяться тендери, виконавчий комітет виділив центрам необхідну для укладання декларацій техніку у тимчасове користування. Виконавчим комітетом було передано близько 15 комп'ютерів для того, щоб забезпечити принаймні по одному комп'ютеру кожну амбулаторію. І відповідно на цій техніці, а також з залученою технікою самих лікарів, відбувається зараз процес укладання декларацій. Проте по завершенню всіх процедур, пов'язаних з тендером, кожне робоче місце лікаря буде оснащене комп'ютерною технікою, підключено до медичної інформаційної системи і, можна сказати, у нас повноцінно запрацює eHealth і електронна медицина. А щоб до новацій у медичній сфері долучилося ще більше сумчан, у п'ятницю в середмісті проведуть флешмоб, де містянам розкажуть про переваги медичної реформи. Тоня Бурзеленко, Сергій Метенко, АТВ.
Корисна, смачна і заощадлива по ціні. Продукція, вирощена на полях Сумщини, може і має бути такою. Доводить власними справами підприємець-аграрій Сергій Карпенко. Крупи, цукор, борошна та олія із його господарства «Хлібодар» тішать городян своєю якістю, а головне – дивують ціною, приємно невисокою для родинного бюджету. Приклад успішного соціально-відповідального бізнесу вивчала наша знімальна група. На полях агропідприємства «Хлібодар» достигає цьогорічний врожай – білі медоносні суцвіття. Так квітне українська гречиха. До торговельної мережі, а звідти на стіл до сумчан, вона потрапляє вже у вигляді поживної, смачної органічної крупи. 2 роки поспіль агропідприємство «Хлібодар» вирощує таку екологічну гречку на полях у селі Червона Діброва. При цьому не застосовують жодних гербіцидів, пестицидів, шкідливих для організму людини. Ми стараємося, щоб наші люди їли не тільки якісні продукти, але ще й органічне. Це поле не обробувалося більше 10 років, і коли ми взяли його в обробітку, то ми вирішили зайнятися органічною продукцією. Це більше 30 гектар гречихи. Урожайність тут її, виходить, менше, але тут ми не додаємо ні удобрень, ні ядохімікатів, нічого. Чисто натуральні продукти. Ця продукція пользується зараз спросом, тому що вона реально органічна і не намного дорожче, ніж звичайна крупа. Сергій Карпенко демонструє сертифікат якості та зазначає, продукція має бути не лише якісною, а й за доступними для людей цінами. Тим більше зараз, коли ціни злетіли, а рівень життя людей навпаки знизився. Відтак аграрії започаткували власний соціальний проєкт, в рамках якого продають продукцію з власного господарства за нижчими цінами. Біля кіоску торгової марки «Хлібодарочка» на риночку СКД завжди черга. Чому саме тут купують харчі, відповідь, кажуть покупці, очевидна. Во-первых, ціни. І дуже приємно, продавець не обвішується. В наше время зараз немаловажно. Ну, і продукція хороша, і крупи дешеві, якщо порівнювати ціни по маркетам. В общем, вигідніше тут брати. Ціни ніже, продавець хороший. Така, що може посовітувати, підказати. Продукція хороша. Я і муку брала, я і гречку брала. Ну, що мені треба? Олія хороша. Продавець додає, відбою від клієнтів у них і справді немає. Люди привикли до нашого магазину, їм понравилось, що ціна в нас найдешевле, в принципі, на ринку, що йдуть в основному пенсіонери, ну, контингент такий десь процентів 90 пенсіонерів. Товар їм подобається, так що люди йдуть, тільки пенсію отримують, у нас тут і очередь стоїть. У такий спосіб аграрії прагнуть підтримати пенсіонерів і тих, хто ледь зводить кінці з кінцями, а також чергове підтвердити – купувати сумське – корисно, смачно і вигідно для здоров'я та власного гаманця. Мы недавно зарегистрировали торговую марку «Хлебодарочка», но сегодня она уже полюбилась во всем городе. И открыли мы 2 торговые точки своих для того, чтобы люди могли покупать более качественные, дешевые продукты Сумщины. Мы, аграрии местные, выращиваем зерно, подсолнух, гречиху, перерабатываем здесь у нас на Сумщине. Мы в селах наполняем местные бюджеты, даем работу тысячам людей, но хотим, чтобы и в городе люди видели, что у нас более дешевая, более качественная продукция местная, чем завезенная где-то из других областей, а иногда даже из-за границы. Реалізовують свою екопродукцію місцеві аграрії, торгової марки «Хлібодарочка» на ринках СКД та в 10-му мікрорайоні, а також в сумських торговельних мережах. Анна Світлична, Сергій Матенко, АТІВІ. У Сумах поліція охорони затримала 2 юнаків, один із яких – неповнолітній. Хлопці розмальовували стіни будівель у середмісті рекламою психотропних речовин. Наразі в поліції на обох затриманих складені адміністративні протоколи. Із батьками неповнолітнього хлопця провели бесіду, а остаточне рішення щодо їх дій прийматиме суд. Близько 4-ї ранку 17-річний хлопець із своїм товаришем малювали адреси наркосайтів на стінах облдержадміністрації, коли їх помітив черговий наряд поліції охорони. Група реагування поліції охорони помітила 2 хлопців, котрі обмальовували стіни державної адміністрації написами рекламу сайту розповсюдження психотропних речовин. Одного з них працівники поліції затримали на гарячому, іншому вдалося втекти. За попередніми підрахунками, хлопці лише за 2 години залишили після себе більше 3 десятків написів на стінах сумських будинків. Один із художників зумів втекти. Другого 17-річного сумчанина правоохоронці затримали.
Так а ви мене рисували, фотографували? Я фотографував. Кого фотографував? А на той стороні рисував. На той стороні я його рисував. І часто ви цим займаєтесь? Перший раз. Затриманого доправили до Сумського відділу поліції та передали слідчим. Для з'ясування причин та мотивів вчинених ним дій. На обох хлопців складені адміністративні протоколи. Своє рішення має ухвалити суд. За матеріалами відділу комунікації поліції Сумської області АТВ. Прокидайся, Україно! Напередодні 27-ї річниці Незалежності сумчан запрошують долучитися до встановлення загальнонаціонального рекорду із наймасовішого звучання ранкових будильників. Всі подробиці у сюжеті Марини Карпенко. 9 серпня на вулиці Соборній у сквері Тараса Шевченка о 6:15 ранку відбудеться одночасне звучання вранішніх будильників. Задля встановлення загальнонаціонального рекорду України. Невід'ємний атрибут ранку, кожного нашого ранку – це будильник, який лунає, який буде нам і сповіщає про те, що вже потрібно вставати. Отже, запрошуються сумчани із своїми телефонами, із своїми будильниками. Добре, якщо ми з вами передамо цю інформацію нашим друзям, знайомим, рідним, близьким, родичам, які захоплять собою, можливо, у когось є ціла така підбірка старих будильників, да, колекційних. Ранніх пташок, що долучаться до встановлення рекорду, частуватимуть кавою. Організатори обіцяють багато інших сюрпризів. Власник найстаршого будильника, отримує від нас коштовний приз. Також людина, яка найстарша прийде до нас, отримує коштовний приз. Це будуть, скажу вам по секрету, не розповідайте, журналісти, це будуть і годинники, і пауербанки. Тому є за що, так скажімо, прийти не просто так. Це люди, які наймолодшого віку, також ми будемо їх відзначати. Просто будемо задавати питання за відповіді, на яких і правильні, і неправильні. Також будемо роздавати подарунки. Дуже є велике бажання увійти в історію. Напевно, у кожної людини, у кожного міста є таке бажання. І зараз є така нагода. Увійти в історію у незвичайний спосіб. Марина Карпенко, Максим Ткачов, АТВ. В Україні весільний бум. Більше ніж 1500 пар наречених в країні вирішили побратися саме 8.08.18 року, бо вважають дату символічною. Вісімка нагадує знак нескінченності, а відтак вірять, що і подружнє життя теж має бути на все життя. Не відстала від державних показників народження родин і Сумщина. В області цього дня зареєстрували більше півсотні шлюбів, 4 з них у рамках проєкту «Шлюб за добу». Як представник держави прошу відповісти, чи по добрій волі і взаємній згоді вступаєте у шлюбний союз? Далі. Саме таким кожен уявляє чи згадує один із найщасливіших днів у своєму житті. Яна та Юра ретельно готували своє весілля і дату обирали заздалегідь. Не случайно. Планували. Чому? Просто безконечність ми хотіли. Восьмерки. Да, восьмерочки, щоб були всі, щоб наша життя була в саме безконечному місці. Ми віримо в любов. Урочисто з обрядами чи буденно без гостей та пафосу. Встигнути зафіксувати дату народження нової родини 8.08.18 забажало чимало сумчан. Сьогодні наш відділ реєструє до 20 пар. Дуже багато таких інформацій в інтернеті, в средствах масової інформації. Дуже багато розповідається про ці дати, які вони магічні, щасливі, нескінченні. Я вірю, що ці шлюби, які зареєстровані, будуть щасливі і вічні. Вірять в це і молодята, особливо ті, кому життя вже не один раз дарувало сюрпризи. Вікторія знайшла свою долю на новому місці роботи. Відтоді життя змінилося, тому дівчина вірить і в магію цифри 8. Заплановано. Символічно. Так, символічно. Тому що воно як знак безконечності. Ми хочемо безконечно прожити. В місті. Завдяки сервісу «Шлюб за добу», який вже 2 роки успішно реалізується органами юстиції на Сумщині, цього дня в новому офісі Open Space на 13-ту годину 4 експрес-весілля. І все, аби встигнути з датою. Познайомили
как бы друзья. Встречаемся 3 месяца, полюбили и решили, что вот она дата, которая нам подходит. Більшість астрологів вважає, що існує пряма залежність від того, на який день припадає весілля. В цьому році 8 серпня припало на середу. Говорять, шлюб, зареєстрований в цей день, буде вдалим, а молодят очікує взаєморозуміння і успішний бізнес. Піфагор стверджував, що цифра 8 – символ гармонії і є священною. Їй відповідають такі поняття, як любов, порада, ставлення. Незважаючи на те, що це середа і це серед робочого тижня, але сьогодні насправді ми маємо кількість наречених, які мають бажання побратися, величезну. 50 по всій області, 20 у місті Сум, 6 в Охтирці, 9 у Конотопі. І фактично кожен відділ реєстрації актів цивільного стану сьогодні буде реєструвати шлюби. Дуже приємно, що молодь виявляє таке бажання. Чим буде більше багатших, гарних і приємних подій в нашому у житті, тим буде краще наша країна. В цьогорічному серпні є ще 2 дати з магічними вісімками – 18 та 28. Управління юстиції говорить, кількість шлюбів у ці дні битиме всі рекорди. На 18 вже подані 78 заяв. Запис на 28 серпня ще відкритий. Ольга Галицька, Максим Ткачов, Руслан Павлов, АТВ. Зірки шоу-бізнесу, відомі музичні гурти, дискотека, смаколики, конкурс вишиванок, трансляція фільму «Слуга народу» під відкритим небом, автограф-сесія із акторами серіалу «Школа», масове виконання національного гімну і головна родзинка дня – шоу студії «Квартал 95». Все це розмаїття подій відбудеться 24 серпня, у День незалежності України, біля села Підопригори, що на Лебединщині, у рамках масштабного музичного фестивалю «Квартал Фест». Як триває підготовка до святкування, вже знають наші журналісти. Менш ніж за 3 тижні просто неба на цьому мальовничому місці серед 2 пагорбів відбудеться грандіозна подія серпня – «Квартал Фест». Музична подія на Сумщині проходитиме вчетверте. Однак організатори говорять, як в перший раз оглядають територію та продумують все до найменших дрібниць, аби кожному гостю, а їх сотні тисяч, забезпечити максимально комфортний відпочинок. Здесь удобное само место, здесь ровная площадка перед сценой. Мы стараемся не ставить никакую аппаратуру, убирать всю аппаратуру в бок, чтобы был полный обзор для всех зрителей. Здесь удобные холмы, на которых такие прям настоящим амфитеатром располагаются зрители. Учимся на своих ошибках. Если в первый фестиваль у нас полностью легла связь мобильная, здесь ее не было. С этого года на фестивале тоже будет 4G. Щорічні безкоштовні шоу «Кварталу 95» проходять в Лебединському районі протягом кількох років. За ініціативи почесного громадянина Лебедина, народного депутата України від Сумщини Владислава Бухарєва. Місцеві говорять, завдяки «Кварталу» Підопригори на Лебединщині стали відомі всій Україні. Мені дуже приємно, що у свій час завдяки нашим друзям, і в тому числі Владислава Вікторовича, вибрали це місце. Мені дуже приємно, хоча я був у свій час песимістом, але потім зрозумів, що не прав був у тому, що вибране було оце якраз урочище. Мені приємно, що це святкування построєне не на політичних гаслах, а якраз построєне на тому, щоб, я вже казав, сьогодні повторюся, щоб згуртувати наших людей, щоб згуртувати наше суспільство і в черговий раз прославити Сумщину і нашу Україну. Цього року студія «Квартал 95» готує для своїх шанувальників ексклюзивну концертну програму, ще більше гострої політичної сатири та нових пісень. Розважатимуть публіку виступи відомих в Україні творчих, художніх та музичних колективів. Звучатимуть хіти у виконанні народних та заслужених артистів України. Обіцяють, феєричне дійство вируватиме до глибокої ночі. В этом году у нас запланировано выступление группы «Мозги». Это проект «Потапа». Без Насти, к сожалению, приедет. Я думаю, что сейчас мужское население Сумской области льда немножко расстроилось, но ничего. Хочу сказать, что у нас будут также... Ну, Лена Кравец приедет, поэтому она и за Настю может. Она у нас актриса, она хорошая. Вот, поэтому будут еще у нас автограф-сессия с участниками сериала «Школы». Сейчас очень популярного. И будет выступление актрисы этого сериала Анны Тринчер. Она
тоже финалистка проекта «Голос Краины», то есть она довольно известная личность. Ну и у нас, как всегда, и сумские коллективы, и у нас будут множество артистов, и народные артисты, заслуженные артисты, много-много будет всех, много сюрпризов подготовили. Один из сюрпризов от студии «Квартал 95» — это бесплатный показ фильма «Слуга народа». На шоу «Квартал Фест» працюватиме багато різноманітних локацій. Дитячий майданчик, фотозони. Гостям пропонуватимуть скуштувати різних смаколиків. Представники місцевої влади радіють. З кожним роком фестиваль набирає обертів. Торік безкоштовний виступ студії «Квартал 95» у Лебединському яру зібрав рекордну кількість глядачів – майже 150 тисяч. Я впевнена, що 4 роки назад половина нашого населення, нашої України навіть і не підозрювала, що є таке село Підопріори. То зараз наше село знають в багатьох куточках нашої країни. І вже ось четвертий рік поспіль, з кожним роком людей все більше і більше глядачів приїздить. І я думаю, популярності набирає і наше село. Ну і а далі, може, якісь інвестиції до нас підуть. Ми на це сподіваємось. В наших планах есть сделать такие фестивали по всей Украине, потому что то, какие эмоции положительные, какие ответы от людей мы получаем, ну, круто, отзывы мы получаем, круто, если бы такое было бы всей Украине. То, чего сейчас не хватает нашей стране, это хорошего настроения и положительных эмоций. Вот это то, чего не хватает. Хотелось бы, чтобы их становилось больше, и мы над этим плотно работаем. Організатори запевняють, фестиваль пройде драйвово. Глядачі отримують шалений заряд адреналіну та позитивної енергетики. Запрошують всіх українців відзначити день народження України разом у Лебединському районі біля села Підопригори. Початок дійства о 15:00. Марина Карпенко, Сергій Метенко, АТВ. А на цю годину у мене все. Наші новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі дивіться прогноз погоди. Залишайтеся із АТВ.